О 18:30, а саме на цей час була призначена зустріч з лідером партії «Голос» Святославом Вакарчуком, на сцену вийшов кандидат від цієї політичної сили Микола Виговський. Він представив кандидатів до парламенту від Тернопілля. Максим Черкашин та Олег Луцишин розповіли, які завдання ставлять перед собою у парламенті. На зустріч з лідером «Голосу» прийшли майже 4 тисячі містян. Про це повідомив представник команди «Голосу» Микола Виговський. Я як затята українка, мені саме більше мене цікавить Україна, мова. Хочу послухати програму. Хто буде виступати. Хочу подивитися на Вакарчука живого. Я прийшов, тому що ще, напевно, не до кінця визначився, за кого голосувати на виборах. І того я хочу послухати людей, які будуть представляти сьогодні цю партію, що вони скажуть, що вони запропонують. Може, вони якусь чітку позицію більше висловлять, тому що от саме від партії «Голос» було чути якісь тільки загальні речі, а конкретики якоїсь такої чіткішої не було і, можливо, буде сьогодні. Дуже хотів би сфотографуватися з Святославом. О 19:30 на сцену вийшов Святослав Вакарчук. Він розповів, чому склав мандат депутата Верховної Ради у 2008-му та зупинився на основних завданнях, які ставить перед собою партія «Голос» у майбутньому парламенті. Їх не цікавив ні мій голос, їх не цікавила моя гідність, моя честь. Їх цікавила одна річ. Карточка цікава. Щоб моя карточка десь там була, і щоб за мене можна було голосувати так, як їм хочеться. Це була одна з причин основних, чому я звідти пішов. Три основні реформи Верховної Ради. Перше. Депутат не має бути більше двох термінів, так як президент. Друге. Депутат має відповідати за прогули. 25% голосів пропустив, заберемо зарплату за всю сесію. 50% голосувань пропустив, заберемо мандат. Депутатська недоторканність сумнозвісна, це навіть не обговорюється. Це само собою, що її треба скасовувати. Під кінець зустрічі, яка тривала упродовж майже двох годин, Святослав Вакарчук виконав кілька пісень з репертуару гурту «Океан Ельзи», завершив виконанням гімну України. Юрист Тернопільського обласного осередку комітету виборців України Володимир Курило аналізує програму партії «Голос». Сама передвиборча програма, вона є досить загальною. Тобто, якщо звучить корупція, означатиме тюрму, механізм не прописаний. Але знову ж таки логічно, що в передвиборчій програмі важко прописати всі механізми і як це будуть втілювати. Але і натомість ми не бачимо того, щоб, наприклад, кандидати в народні депутати описували, розказували про те, які вони механізми будуть застосовувати для реалізації тої чи іншої точки своєї передвиборчої програми. Тобто ми бачимо загальні гасла. І ми не бачимо інструменту або хоча б якогось проекту того інструменту, як це буде реалізовуватися. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.